Доброго дня, вітання з Карпат, зі Славська, власне. Ось я знову вийшов на подвір'я, оскільки тепло. Сніг розтаяв внизу тут. Ну, в горах високо є тростян. На тростяні є, катаються лижники. Вчора я запитував. Ось на Ровені треба. Крісвіна рідко працює, можливо, по вихідних мало людей. Ну, я хотів про інше. Про те, що в мене зима тут є, попри те, що на дворі не дуже. Ось навіть з північної сторони, там вдалині, бачите, це гора, північний схил, але розтає внизу. Таке потепління прийшло, але це добре, через ту війну, хай буде так, то краще. Що я хотів ще сказати, ну зими я вже деякі показував, ще раз покажу, я завершую якраз на дворі, бо то лаками трішки треба, ось оце вже видно, як засяяли смереки, бачите, це така триваліша робота, це трішки така, можливо, дорожча робота буде. Тут є така трошки лаконічніша, але теж ефектна ось. Ціни можуть бути різні, тому що різний стиль. Є таке, що багато дуже роботи, навіть на маленькій якось тягось зараз покажу. Наче інкрустація. Ось, а є такі, може, більш простіші. Ось тут гарний мотив і в принципі, ефектний достатньо. Ну, ця така, між ними така і цікава, і невеличка, 30 на 40 оці всі перші розміри. Ще також хотів сказати таке, це може більше навіть до славчан. Я тут знайшлися ще рамочки, старі, такі старенькі, якраз вони новенькі, навіть ще не були у вжитку, так сказати, новенькі. Ну, дерево я купляв колись у Львові, ось вони збереглися тому, що були у цій старенькій хатині, ось, яку вдалося врятувати тоді, як все горіло. І ну, їх небагато, але трішки є. 20 на 30 чи скільки там, не є менші. Ось, і я приготую, маю на ДВП, очевидно, ось оце ДВП. Тут така плита, древесно-волокнисна плита, так. Без полотна, мабуть, деякі можуть бути з полотном. Ось, я приготую їх, все підведу, можуть бути зими. Теж бажано зим, бо зими немає на дворі, то треба мати хоча б в хаті. Я знаю, що наші карпатські зими люди взагалі полюбляють. Це, до речі, дуже чудовий подарунок може бути кому завгодно. Там на Київ, в Одесу, от якось питали мене на Одесу. Можливо, щось і взяв хтось, але хтось не взяв, бо не було відповідної пори року, чи що зими, може не було такого розміру, ну щось таке. Але люди попитують. Навіть в Києві, коли була виставка, була виставка на Липській, після чергового симпозіуму, ну це було осінній симпозіум, то прийшли там цікаві такі дами, судді якісь ще, ну там такі солідні люди ходять, звичайно, бо то центр. Питають, а де зими? Ми кажемо, так то був симпозіум осінній, а не зимовий. Отже, я так розумію, що зими варто писати, тим більше їх так тепер уже мало красивих. Ну, карпатські зими завжди по-своєму дуже красиві. Ну, є програми, і в тому числі для слухача, невеликі поки що, якщо так от. Ось це взагалі, напевно, 10 на 15, не 15 на 20. Ось оце 20 на 30. І таких трошки ще в мене є 30 на 40, здається, там. Значить, тут що добре, зручно, ота як оце зараз, як оця. Акрилом покрити в будь-який колір, який тільки треба, і з відтінками, без відтінків, просто білий. Отже, зазиваю, тому що мені потрібні трішки ще кошти на хоч якусь мізерну, ну не відбудову, ну, у мене санузла в цій хатині немає, ось там оця біленька хата, там води в хаті немає, ну хоч щось треба буде зробити, хоч чуть-чуть, і очевидно потрібні певні кошти, бо, ну і жити взагалі. Є можливість прямо в Славську, я віднесу до Вікторії. І запрошую, власне, славчан, або посилайте, якщо є у вас знайомі туристи, такі, що трішки доросли до такого рівня, посилайте до Вікторії відкритим текстом, там біля стадіону Вікторії Фелів-Горбатюк. Ось ці пейзажі опиняться скоро в неї. І дивіться, придбати можна, купуйте і даруйте. Чудовий подарунок. Отже, десь так я трішки розказав. Не дуже я тут до розмови такий сьогодні здатний, бо коли малюю, я зосереджуюся на роботі і мовні такі якості трішки відходять на дальній план, лекторські, там, риторичні, ораторські і так далі. То трошечки таке. Так що даруйте. Ось тут цікава робота, то правда з тих давніх. Ось оця.
це вид там називають з глинища, ковальове глинище, вид на Закарпаття. Ось, так що рекомендую, закликаю просто. Добре? Ось. Тож будьмо здорові.